Бажаю міцного, працює екіпаж Punisher та Хью Мадяра. Це вже стало доброю традицією адресувати хробачні, від кого та за що полетіли. Скільки вони свого лайна по окупованим територіям напакували? Поки цукерок летить, зупинюся. Що ви тут бачите? А, дивіться. О! До речі, десь антенну свою не знайшов, тож викрутку взяв. Бачите? Хробачина на вантажівці стоїть. Непорядок. Працює панішер. Висота 400. Дивимося на степінь влучання. Повторчику. Бада-бум! Добре. Файне влучання. Був і нема. Хробачий лайновіз. Чітко. Полетіли далі. Глибинна розвідка птахів Мадяра повідомила, що слони хробачі знов боєприпаси на позиції тягнуть. Вогонь! Ось тут бліндажище. Такі навіси, і от сюди вони їх під деревця складали. Ну-ну. Туго, Маш. Добрий день. Повітряною розвідкою виявлено ворожу техніку. Вилітаємо. Вогонь. Так, поки не долетіло, роздивляємося, що у нас тутоньки. А тутоньки у нас хробачий РСЗВ «Град». Ракетна система залпового вогню. Окей. Пав! У мене буде звернення до виробників панішера. Ми з вами зараз перемотаю трохи. Нам з вами довго ще працювати. Ну зробіть же щось з тою камерою, щоб вона зумувалась. Ну що я маю людям показувати з космоса, як то виглядає? Попадіння супер, а от камера капець. Ну дивіться, яке гарне влучання. О, а видно дуже кепське. При тому, знову, вкотре, ще раз скажу, для всіх недобрих, що хаять український панішер, більш точного льотного калькулятору ми на своєму озброєнні за час війни не зустрічали. Ви самі бачите по роботі. Макс Музико, я до тебе звертаюсь. Міняй камеру. Мені ще 10 комплектів треба. Ви не повірите. 20 хвилин і ще одна РСЗВ. Полетіли. Градик ще один, градик, хто не зрозумів. От зараз, от тут його розвідочка на валькіріях надибала. Ось він, паскудник. Зеленка піднялася, ховаються. Але з валькірії гарно видно, з фотольоту такого українського. Пішов. Паф! Чудово, прекрасно.
Сьогодні плюватись не буде точно. Дуже, дуже авторський постріл. По характеру диму ми чітко розуміємо, що ми нанесли пошкодження тій приблуді. Потраплянням 2,5-кілограмової цукерки. Поступили розвіддані від сусіднього підрозділу, котрий зафільмував. Що тут у нас? Ну-ка. Оце вже ціль. Дивіться. Оця хрень, приблуда, пробачте, називається ЗРК ТОР. Зенітно-ракетний комплекс, що забезпечує чисте небо, збиваючи все. Літаки, гвинтокрили, керовані авіабомби, крилаті ракети і навіть БПЛА великі наші. 25 мільйонів доларів, ота приблуда коштує. Один з найбільших пріоритетів для знищення чи влучання з шляхом виведення з ладу, з метою виведення з ладу. Негайно працюємо. Це дуже жирна ціль, що знайшли наші сусіди. Вразити самі не можуть. Ми вилітаємо панішерами ударними, поки він нікуди не чухнув. ТОР. Зенітно-ракетний комплекс. Діяти слід швидко, обережно і зважено. Другого шансу по ТОРу не буде. Такі високовартісні автоматичному режимі працюючі приблуди дуже цінними хробаками. Та й всіма, в принципі. І дуже швидко звалюють. Вогонь! Так. Дивимося. Зараз я вам покажу ось тут цей заборок, котрий знизу ми бачили. Ось він. Ось. І ось тут вони його поставили, накрили сіточкою. Отак розумно, все серед зеленочки, але ж від розвідки не втічеш. Дякую, козаки сусіднього підрозділу, що не пропустили таку ціль. Спробуємо його зіпсути. Поїхали. Аєс, гарно дивись. Прямо в точку його розміщення. Він би мав здетонувати. Десь диміра кивали. А камера. Ох та камера. Дивимося у повторі. От наш ТОР, не наш акробачий. От приход, прямо в нього. Прямо в нього. Ай, добре. Білий дим, правильний. Детонації ракет нема, але ТОР сьогодні працювати не буде. Джага-джага! На, хробаче. Прикурюй. А ми дочекаємо, коли на кращому українському бомбері Punisher з'явиться камера з зумом. Тоді будемо смакувати все значно ближче. Але точність вражає. Та й таке.